був найновіший фірок фестивалю «Червона рута». І нібито на підтвердження всього того, що я говорив на початку програми, зараз ми познайомимося із гуртом, який народився і виріс у Білій Церкві. І має дуже оригінальну назву «Дай мамі поспати». Дуже важко визначити стилістику, в якій працює цей гурт. У музиці гурту «Дай мамі поспати» хеві-метал змінюється хардкором. Потужний драйв змінюється приємною лірикою. І все це супроводжується якимись загадковими звуками невідомого походження. Вокаліст має дуже незвичну зачіску, дуже незвичайну манеру одягатись, дуже таку агресивну і викличну поведінку та спілкування з публікою. Я вже мовчу про вокал. І все це разом в комплексі створює єдине і неповторне обличчя гурту. Та ім'я вокаліста якесь дивне – Полуниця. Полуниця – так називають його друзі, так будете називати його ви. Отож, дивіться, полунична музика від гурту «Дай мамі поспати».
Що, дали мамі поспати? Впевнений, що ні. Але це й добре. А в наступній програмі ми зустрінемось із ще двома дуже цікавими, веселими і забійними рок-гуртами. Це будуть «Бомб Трек» і «Моторола». До зустрічі!